Добрий вечір. І у нас вівторок, знову зустріч з мером. Юрій Кирилович, є питання, буде відповідати? Так, традиційно. Вітаю всіх, всім добрий вечір. Готовий вислухати питання і по можливості дати відповіді. Перше питання з минулого. Електричка буде змінювати розклад свій по Чернігову чи ні? По тій інформації, яку ми отримали попередньо, сподіваюся, що так воно і буде, з 23 січня, тобто вже на початку наступного тижня, графік стане комфортним для того, щоб можна було пересісти з інтерсіті, сісти в електричку і доїхати. І це буде гарно. Ну, дякую. Так, провіримо. Стипендія дітям загиблих тероборонців та загиблих героїв. Ви обіцяли, що розглянете це на сесії міської ради. Так, ми плануємо на початку, можливо, всередині лютого проведення сесії, де будуть в тому числі розподіл коштів. І це абсолютно слушне своєчасне питання, щоб ми пропрацювали його і включили в наші програми таку допомогу. Вона буде, скоріш за все, уніфікована, вона не буде персональна під той чи інший заклад, але вона точно буде. Чи буде звіт поліції за минулий рік і Шоломової лікарні? Давно не чутно. Як там? Щодо поліції, мабуть, питання до поліції. В цей період військовий вони не зобов'язані звітувати, скоріш за все, але можуть це зробити. Щодо лікарні, лікарня підписує новий період, нові пакети надання послуг. Є певні проблеми з цим фінансові, в першу чергу пов'язані з ковідом. Ковід в нас став тепер звичайною хворобою, не потребує додаткового пакету медичних послуг. Є у вас стаціонар, є терапія. Будь ласка, лікуйте стаціонарно ковід, як звичайних пацієнтів, звичайно, ізольовані в інші палати, але спеціального пакету, а це гроші, лікарня не отримує жодна в Україні, просто немає тепер такого пакету. Тому вони думають, що з цим робити, і ми бачимо дуже непоганий напрямок розвитку нашої лікарні – це реабілітація. Це реабілітація, якої сьогодні в Україні потребує дуже багато людей, починаючи від наших військових, від хлопців, які отримали поранення після лікування на реабілітацію. І база в Славутичі непогана. Стартова база непогана, працюємо саме з цим. Ми ж знову-таки будемо бачити звіт лікарні на одній з найближчих сесій. Я думаю, це буде навесні. І бачення головного лікаря, генерального директора лікарні щодо її розвитку вже після підписаних пакетів послуг, які вони будуть мати з НЦЗУ і мати фінансування, будемо розуміти, як ми взагалі будемо проживати цей рік, з якими послугами медичними в Славутичі. Традиційне питання про графік відключення. Я вже відповідав в суботу, подробно розписав, що робити, як робити. Я не знаю, може бути, когось позвати з УЖКХ, щоб хтось розповів. Ну, можливо, і так, тому що я отримую ці запити від людей, там, знайомі пишуть. А можна нас переключити так, щоб хоч раз два на тиждень в нас о 17-й була електроенергія? Не ми ці графіки координуємо. Так, ми можемо певні ротації робити, але краще, справді, давайте ми покличемо в цю студію представників УЖКГ, фахівців, які цим займаються, щоб вони більш фахово розповіли, що цей будинок не тухне, чому в цьому будинку відключення саме таке і не може бути по-іншому. І тоді, я сподіваюся, трошки менше питань залишиться. Але вони все одно залишаться. Хочу повідомити славутичан наших, що після 14 січня, після чергових прильотів, ситуація стала гіршою, а не кращою. Гіршою. Тому те, що ми дотримуємося цього графіку, не можу сказати, що це добре. Але це більш стабільно, ніж в багатьох містах, наприклад, Київщина, там графік 2-6 взагалі. І цей графік не виконується в когось, він 1.5-6, бо ще йде час переключення. Вчора на рівні області було прийнято рішення, що навіть об'єкти критичної інфраструктури будуть відключатися для того, щоб людям дати трошки більше можливості користуватися електроенергією там, де така ситуація. По 12 годин немає. А що означає, що будуть відключатися об'єкти критичної інфраструктури? Що в цей час не буде води, не буде опалення, не буде гарячої води. Все це зникає з нашого життя. А в Славутичі такої критичної ситуації по критичній інфраструктурі, по тому, що я сказав, немає, ми залишаємось на своєму стандартному живленні, хоча ми готові для і локальної роботи наших систем. Ми це проходили в березні, такий справжній стрес-тест на тиждень без електроенергії. Готові пройти його і сьогодні, але такої потреби немає. Ми навіть розглядаємо можливість в найближчому майбутньому повернутися хоча б до часткового зовнішнього освітлення з метою безпеки.
Ми порахували споживання 50 Вт на один великий ліхтар дорожній, не таке велике навантаження, і там, якщо ми їх 10 включаємо на всю вулицю, це всього-навсього 500 кВт. Може, через один. Через два. Але це не створює такого великого навантаження. Ну, що таке пів кВт? Це невелике навантаження. Воно не грає великої ролі для нашої системи. Хоча кожен ватт важливий. Я тут не відходжу від своєї концепції, але розумію, що і безпекова складова повинна бути. Тому ми вчимося жити в цих умовах і намагаємось балансувати, щоб хоч частину послуг повернули. Там трошки довше працюють вже заклади фізичної культури спорту. У нас там, де є запит, де є велике відвідування людей, ми даємо можливість людям перебувати в цих закладах з обмеженим освітленням, по мінімуму, з енергозберігаючими лампами, але повертаємо до життя. Так само розглядаємо автономне живлення басейну Лазурний, щоб його повернути в роботу. Басейн «Дільфін» зараз юридично оформлюється, там все готово, він пройшов всі випробування, всі тестування, повністю готовий до експлуатації. Єдине, ми не можемо через заборону капітальних видатків замінити кабель, щоб він працював повноцінно. Але ми його забираємо юридично зараз вже в експлуатацію і готуємось до експлуатації і цього об'єкту. Все залежить від енергопостачання. Тому ми багато що змінюємо, але на багато питань, справді, давайте краще, хай відповідають фахівці, вони краще це знають. Дякую. Я на цій неділі, можливо, ця зустріч відбудеться, так? Я так розумію, з фахівцями. Ну, давайте попрацюємо з цим, щоб на цьому тижні відбулося. Звичайно, звичайно. Я дам відповідні розпорядження керівникам. Вони визначать того, хто більше розуміється на всіх відключеннях, і проведемо цю зустріч. А на якій підставі подорожчала вода? Вона стала вкусніша чи ближче стала доставляти воду? Вже не знаю, як викручують у людей гроші з кармана. Вода в нас смачна. Треба це просто констатувати як факт. Вона справді дуже якісна порівняно з багатьма водоканалами, вона артезіанська, її можна пити з-під крану. Да. А подорожчання – дуже об'єктивні речі. Справді подорожчала електроенергія для промислових підприємств. У нас суттєво впало споживання, бо люди менше її споживають. А якщо ти менше споживаєш, то вартість одиниці буде коштувати дорожче. Ну, це об'єктивні економічні речі. Ну і найголовніше, що я хочу завжди звернути увагу. Тариф ми затверджуємо на виконкомі після того, як його розглядає достатньо велика кількість фахівців, починаючи з відділу житлово-комунального господарства виконкому, де люди відповідають і несуть відповідальність за ці розрахунки. І далі є громадська комісія, фахова громадська комісія, і там в тому числі і люди, які вже на пенсії, для яких це теж чутливо. Але вони відповідально себе ведуть, перевіряють розрахунки, роблять зауваження, якщо вони є, і далі кажуть, да, ми все перевірили, цей тариф можна затверджувати. Тільки в такий спосіб ми приймаємо тарифи в Славутичі і ніяк інакше. Тому в розрахунках я впевнений через саме алгоритм, який існує в Славутичі, а причина, ну, на жаль, дуже банальна і проста – підвищення цін на багато складових. Ми проводимо очищення води, в тому числі з використанням солі, така технологія у нас. Сіль подорожчала більше ніж 20 разів за цей період. В 20 разів. Дуже просто. Да. Артем Сіль, підприємство, там не працює. Води, там нас нема. От і все. Солі в країні немає. Тому логістика змінилась, вона тепер з Європи, ця сіль доставляється, і ми маємо з цим проблеми. Зрозумів. Значить, Олександр Максименко каже, що організацію, яку досить багато давала грошей в бюджет, ми, на жаль, втратили, і звинувачує тим, що мерія знала, що адміністрація знала, що ВЧ планує залишити Славутич. Но питання обговорювалось давно, однак жодних дій, на жаль, не було зроблено. Прикро. Ну, це неправда. Ну, м'яко кажучи, да? Тому що діалог з військовою частиною у нас був постійний. У них були запити на розширення земельної ділянки. Будь ласка, розширюйте, добудовуйте. В них були запити, дайте, будь ласка, нам якусь будівлю. Поліклініку є рішення сесії, це ж все документально засвідчено. Не просто розмови, зустрічі з генералами і все інше. І такі були, вони приїздили, дивились. Велика поліклініка. Не потягнемо, бо її треба доводити до ладу. Розглядали будівлю іншу, не можу всі називати з зрозумілих причин.
все, що від нас просили, ми все давали. Ну і не треба забігати наперед, казати про втрати для бюджету, тому що ми з цим ще працюємо. Можливо, нам вдасться економіку залишити, в принципі, стало. Можливо, да. Хоча б на якийсь період. Знову ж таки, команда на переїзд була дана протягом декількох днів. Казати, що про це все знали заздалегідь, навіть вони не знали. Розмови були, що логістика незручна, що треба передислокацію робити, інші місця шукати. І раніше шукали інші місця, але кращого, ніж Славутище, не могли знайти. Відношення у нас завжди були дуже відкриті і дуже порядні з військовою частиною, тому звинувачувати міську владу чи когось в місті, що хтось спровокував такі дії, ну це неправда. Це не відповідає дійсності абсолютно, тому що ми з задоволенням йшли на всі пропозиції, чим ширше територія, чим більше вони мають матеріально-технічну базу, тим краще нам. Тут все об'єктивно і зрозуміло. І тут не знаю, яку треба логіку мати, щоб в таких речах звинувачувати. Сьогодні це об'єктивний процес. Військові приймають рішення, отримують наказ і його виконують. Ми працюємо з тим, щоб економіка не постраждала. І знову ж таки, війна закінчиться, буде перемога. Відновиться логістика, і я абсолютно не виключаю, що військова частина, маючи тут базу, а вона ж залишилася, ця база, повернеться до дислокації штабу знову в Славутич. Ходять чутки, що і Арс невдовзі покине наше місто, а надалі персонал ЧАЕС замінять на киян, і буде в нас ПГТ Нерафа Рібкінського району Чернігівської області. Сумно. Не буду коментувати настрій цієї людини, яка так розмірковує. Немає жодних розмов про Арс. Арс, навпаки, нарощує свої обсяги, збільшує свою чисельність і покращує свою матеріально-технічну базу в Славутичі, безпосередньо в Славутичі. І навіть сьогодні була розмова про те, що вони розглядають замовлення і за межами «Енергоатом» поки що, але перспектива за межами України, в тому числі «Цхаят» є, оператор «Цхаята» Арс. І це теж ще одна певна гарантія для Славутича, що Арс залишиться, не в Славутичі залишиться, що Арс буде працювати і розвиватись. І визнання Арсу відбулось наприкінці грудня, ми про це з вами розмовляли, візит президента на «Енергоатом». Да, це про багато що нам свідчить, і ми розуміємо, що Арс буде розвиватися. Збирають кошти там, шиють одежу, щось роблять, збирають кошти нал, і потім цей нал уходить в якісь другі міста, десь закупають. Ну, я так розумію, що є швачки, які можуть самі це в Славутичі робити. Ми активно працюємо з місцевим бізнесом, це пріоритет. Ми розуміємо, що те, що ми можемо замовити тут, в Славутичі, ми вже там закупали халати, халати можуть було заказати. Не все так просто, да? Коли ми кажемо про ті потужності, які в нас є, і кажемо, пошийте нам. Дуже часто ми чуємо відповідь, вибачте, ми завантажені, ми не встигнемо, ми не можемо, в нас є замовлення, і це добре. А те, що можна замовити в Славутичі, особливо в таких напрямках, пошиття одягу, можливо, якісь послуги, це максимально робиться в Славутичі. Ми розуміємо, що краще залишити кошти славутичанам, які платять податки, які створюють робочі місця. Це є пріоритет. Не завжди вони готові брати ці замовлення. Ну і останнє новорічне свято, Водохреща, чи будемо святкувати на Дніпрі? Святкувати, мабуть, ті, хто вважає за потрібне, хто дотримується цих процесів, цих традицій буде, але на Дніпрі ми в цьому році організовувати Водохреща не будемо. З безпекових міркувань, зрозуміло, що це кордон з Білорусією, там є певна кількість тих, хто пильнує за цією територією, тому ми прийняли рішення абсолютно свідоме, що такого дійства, церкви, такого дійства не буде. Ми організовано цього проводити не будемо. Кожен бажаючий може цю процедуру, цей ритуал пройти в іншому місці. Зрозуміло, що є громади, де водоймища прямо місті, біля громади, да, або всередині громади, там це питання простіше вирішується. А наше питання, на жаль, складне в цьому році, і рішення саме таке. Водохреща на Дніпрі в цьому році не буде. Дякую, це були всі відповіді на ваше запитання. Буде більше запитань, буде більше відповідей. Дякую вам, бережіть себе, будуть питання, будемо відповідати. Так, дякую.